Акція стартувала в 11:30 від управління патрульної поліції в Тернопільській області. На рейд містом виїхали дві групи машин – це авто швидкої і патрульної та авторятувальників і патрульної. Пожежники їхали за маршрутом з Бараська з Луки в напрямку вулиці Леся Курбаса. Водій Роман Попович розповів, коли іде в Тернополі, пожежне авто можуть не пропускати. Більше як вже час пік, ранок і вечір, коли люди на роботу і з роботи, тоді саме більше. Якщо в нас є виїзд, і особливо, коли є такі місця, це два місця, Тернополі, де є політехнічний міст і до Нівермагу, і Горбатий міст. Вниз по Малишка, з'їхати до вниз. Більшість припускають, але кажуть, є такі місця, де затори, що просто вони не мають куди ступити за самі. Зараз поїхати через 15 квітня, потім повернути на Бандери, потім так само через міст. В центр? Так, в центр і направо. На вулиці полковника Морозенка водій таксі не надав перевагу в русі пожежній. Водій не представився, коментувати ситуацію відмовився. Старший лейтенант патрульної поліції Микола Шурко розповів водію про його права і обов'язки. 268 кодексу України про двійне порушення, каже, що ви маєте право тримати справу, надавати свої пояснення, заявляти клопотання, надавати свої докази, висуватися послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження, користуватися послуг адвоката будь-якого працівника галузі права, а також оскаржити моє рішення. Цей водій нестиме адміністративну відповідальність, розповіла інспекторка прес-служби патрульної поліції області Катерина Метельська. Водій транспортного засобу Toyota не надав перевагу в русі згідно правил дорожнього руху машині надзвичайників, рятувальників ДСНС. Інспектори патрульної поліції на місці винесли йому постанову за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф становить 510 гривень. Частина 322 статті Кодексу про адміністративні правопорушення – це не надання переваги в русі транспортним засобам аварійно-рятувальних служб, швидкої пожежної поліції, що рухаються з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигналами, розповіла Катерина Метельська. За її словами, акція завершилась. О 12:30 патрульні зі швидкою порушників не зафіксували. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.